Команда національної мережі АЗК «БРСМ «Нафта» рухається вперед і дедалі стає ближчою до автомобілістів. З серпня по всій Україні відбулася щорічна акція «День спілкування з клієнтами», що стала четвертою в історії ТМ «БРСМ «Нафта». Метою заходу є збір, вивчення і подальше втілення в життя побажань клієнтів щодо вдосконалення сервісів на АЗК, а також аналіз критики з боку клієнтів. В рамках цього проекту о 9:00 топ-менеджери, регіональні директори та офісні співробітники мережі у різних регіонах країни встали на робочі місця своїх колег, заправників і касирів. Їх роботі передував детальний інструктаж техніки безпеки і стандартів обслуговування. Сьогодні проходить щорічна акція «День спілкування з клієнтами». Це коли працівники центрального офісу, регіональні директори, територіальні директори виходять на автозаправні комплекси працювати пістолетчиками, операторами, помічниками операторів. Тобто люди виходять, заправляють автівки, спілкуються з клієнтами. Це потрібно нам для того, щоб вдосконалювати нашу мережу, вдосконалювати сервіс, розширювати перелік послуг, які на сьогодні актуальні для наших клієнтів. Провідні фахівці компанії заправляли автомобілі, готували каву і хот-доги, розраховували клієнтів на касах. В результаті учасники акції «День спілкування з клієнтами» зібрали велику кількість побажань і зауважень, які будуть опрацьовані та враховані. В принципі, в обслуговуванні все устраивает, все очень хорошо. Во-первых, доступні ціни, система карточная, скидочная, тоже очень хорошо, сейчас многие это самое. И самое главное, что хорошее топливо. Да, це нормально. Офісні працівники повинні розуміти, що тут робиться, що краще треба зробити для клієнтів. Заправка нормальна, зауважень немає. Відтак, мережа «БРСМ «Нафта» вкотре довела, що живе спілкування з кінцевим клієнтом – це джерело ідей, які потрібно фіксувати і втілювати у життя заради самих клієнтів. Щороку ця акція для нас є дуже плідною, тому що чуємо дуже багато побажань від клієнтів. Наприклад, в минулому році було побажання від клієнтів розширити перелік страв фастфуду. І, звичайно, ми ввели соковиті бургери, смачні паніні. Клієнти дуже багато висловлювали побажань по розширенню переліку вин в наших маркетах при АЗС. І ми впровадили проєкт «Власний імпорт» і власноруч імпортуємо з Італії вина з самого серця Тоскани, з регіону К'янті, вина торгової марки «Вітіччо» та вина торгової марки «Кавалі Нері». Таким чином «БРСМ «Нафта» постійно вдосконалюється та нарощує популярність серед автовласників. Крім того, мережа утримує лідерські позиції на паливному ринку країни.